Зеленський Да. може прогнутися через цей компромат чи ні? Він скаже, от я зараз спостерігаю, ми з Юрієм Луценко це обговорювали, що Зеленський почав грати на випередки. Він почав казати, від мене требують, вимагають вийти з Донбасу. А виходить Рубіо, каже, ми не вимагаємо, ми кажемо, росіяни хочуть, щоб ви вийшли з Донбасу, тоді типа закінчиться війна. Хоча ми всі розуміємо, може закінчитися тільки етап війни, бо Росія буде тільки можна заморозитися ненадовго, да, поки Росія не підготовиться до наступного. Зеленський каже, ні, вимагається тільки верхівка айсберга. До речі, дуже цікаво, про Рубіо готовий говорити, про Міндіча не готовий, про двуручку на Москву не готовий, про багато ще що не готовий. Але він починає розповідати, і таке відчуття, що він починає волати вовки. Вовки, да. І от таке на випередки, тому що розуміє, що може бути. І в мене запитання, наскільки потужний компромат у американців, що зможуть вони дотиснути Зеленського чи ні? Чому я запитую? Тому що у Зеленського є альтернативний варіант. Оголосити, що все, ми сьогодні перебудовуємося, почати займатися проблемами мобілізації, СЗЧ, почати вирішувати питання термінів служби, почати і стабілізувати фронт. І тоді Путін вимушений буде перейти до цього. Або прогнутися під компроматом, коли почнуть показувати, хто що придбав, де у кого крипта. Ти розумієш, що коли, наприклад, на Єрмака накладуть санкції Сполучені Штати, або ще на деяких близьких до Зеленського, ну це буде зовсім не камільфо. Як би ми не ставилися до американців, як би ми не дивувалися позиції Трампа, якщо це буде робитися на підставі доказів, ну це буде зовсім інша історія. Я, знаючи психотип Зеленського і історію, можу з впевненістю сказати, що, звичайно, Зеленському і народу України, і Зеленському особисто, тут у нас співпадають інтереси, краще всього зайнятися тим, щоб зайнятися мобілізацією, да? Що у нас там 200 тисяч в СЗЧ, щось якийсь особливий закон прийняти там про їхню амністію. Скільки в СЗЧ? Ну, 200 тисяч по офіційним даним. Це коли було? Вони закрили на 260 тисячах, закрили інформацію. Кількість СЗЧ, повір мені, значно більше. Більше того, закрили саме для того, щоб не вирішувати проблему і про неї не було точних даних. Бо раніше кожен місяць, ти пам'ятаєш, Генпрокуратура викладала дані. Я на спілкувався з Генпрокуратурою. І коли мені назвали цифру, я прифігів. І я кажу, слухайте, ну треба щось робити. Бо скоро в ЦЗЧ буде більше, ніж в армії. Ви розумієте тенденцію? Ви намагаєтесь накритися ковдрою і казати, що чудовиськ не існує. Так не працює. Проблему треба вирішувати. Окей, якщо навіть 300 чи більше тисяч в СЗЧ, треба вирішувати все, абсолютно точно вирішувати цю проблему. Да? Ну, якщо 300 тисяч, то це вже третина армії в СЗЧ. От, і на Росії, виявляється, на цю цифру ж зважають. Чому Путіну кажуть, що ще чуть-чуть дотиснемо, і в них половина втече і фронт рухне. Тобто у Путіна основні сподівання на те, що або фронт, або тил рухне. В тому числі тил має рухнути, на їхню думку, тому що втече Зеленський, або проти Зеленського Трамп там ще щось почне робити. Зеленський скаже, я устал, я ухожу. Хоча у Путіна це найбільша б його була помилка, після найбільшої його помилки це початок СВО, да? Війни під прикриттям СВО. Тому що якщо б Зеленський втік, для України це б гірше б точно не стало. Хуже не буде, от те, що ми можемо сказати. З втечею Зеленської в Україні хуже не буде. Переформатуємо, буде ТВО Зеленського, і ми будемо тримати фронт далі. Але дійсно Зеленському, в його, якщо рейтинг його проблем, йому б треба сказати, найбільша моя проблема, я от мушу встати і думати, як повернути людей 300 тисяч із СЗЧ в частини, як зробити мобілізацію, таку, щоб вона була не смішна,
от, щоб не хапати там мужиків, яким там уже по 59 років, ну, то, що з них там штурмах толку нема, або там переформатувати, дивитися, там, у кого є бронь, ще раз переглянуть, а кого бронюють, а там, чи потрібно те-то робити, да? Тому що ми бачимо, що... Вибач, будь ласка, ну ти ж бізнес людям ламаєш, ти розумієш? Ти руйнуєш людям бізнес, тому що, давай Да. так, величезна кількість бронювань, і це не є ні для кого таємниця. Ми ж пам'ятаємо всі ці заброньовані переїзні цирки. Ми пам'ятаємо Петрова оцього. Ми розуміємо, що це для них бізнес. Бо це наш, як скажемо, це постійний бізнес. Тому що бронювання закінчується, його треба продовжувати. Тому я не вірю, що він цим буде займатися. Я кажу, як є. Але мене цікавить тільки одне питання. Ми ж говоримо, говоримо про те, що він мусив би робити. Да? Мусив. Але Трамп використає тоді, що буде використовувати цей компромат. А тепер от головне. Тепер головне. Ми знаємо психотип Зеленського. Так от, ото є, як кажуть, давай, орел по-твоєму, решка по-моєму, а якщо зависне, то буде як мріє Зеленський, да? От, то Зеленський думає, що коли монетку підкинуть, вона зависне в повітрі або упаде на ребро упаде. Чому? Тому що Вова виходить з того, що він фартовий, його все оточення виходить, і тому вони знають, на них будуть тиснуть. Він зараз, оці всі дії, що ні, Рубіо не прав, вони тиснуть. І він частково правий, вони тиснуть, але це неофіційно, вони кажуть, так буде краще. Сполучені Штати тиснуть, але офіційної заяви жодної не було. От якби була офіційна заява, що ми вимагаємо від України вивести війська, от тоді б це було. А так тиснуть, ну, в шутейному розговорі, що не скажеш, ви погорячились, ми погорячились, ну ви сказали, виходьте, ми сказали, а Зеленський каже, я не можу, то що мене ж тут з Банкової знесуть. У мене ж є патріотична партія, і мені нічого не пробачать. У мене ніколи не буде рейтингу навіть в 0,5%, якщо я здам хоч кусок української території. Він мусить сказати, що чи у вас мене посадять, хто зна, а тут посадять точно за державну зраду. І тому там типа не можу, місія невиполнима. І оце розказувати кожного разу. І я думаю, що десь в кулуарах вони так і розказують, що місія невиполнима. Ми хотіли, ми от щиро хочемо з Краматорська вийти, але не можемо. Чому? Бо мене або вб'ють, або посадять. Ну, варіантів немає. Я переживаю за своє особисте життя. Я не можу здати. Не тому, що я не хочу здати Україну. Я не можу її здати. Тому що народ України з Краматорська і Слов'янська виходить поки що не хоче. І тому ми продовжуємо війну. Другі варіанти. І він каже, ми пропонуємо заморозку по лінії зіткнення. Власне, і це треба Трампу розказувати. Як ви, Дональд Фредович, рік тому і пропонували, коли в інаугураційній промові своїй ви сказали, що я вимагаю заморозити конфлікт по лінії зіткнення без додаткових умов. І не треба ніяких додаткових умов. Просто заморозились, демобілізували по пів армії, розійшлись, зализуємо рани. Готуємося до наступного етапу. Отак от, там типа Зеленський може сказати, ми готові. І тут же ж йому висунуть, так, а от дивися, отут-ото, а ви все врете. Поки що це воно кулуарно. І тому американці неофіційно тиснуть, офіційно тиснуть не можуть, тому що весь світ возмутиться, що ви не на тих тиснете, Дональд Фредович, да? І тому неофіційно тиснуть будуть. А Зеленський думає, що він повисне в повітрі, або на ребро упаде монетка, що він відпетляє. От треба знати, що про Зеленського. Він просто тягне час, думаючи, що відпетляє. А взагалі, я стверджував і стверджую, ідеальний варіант закінчення, ідеальний варіант для Зеленського – це не закінчення війни, а фітіль війни прикрутить. Він і пропонує, каже, давайте енергетичне перемир'я. Ми не стріляємо по тилам, ви не стріляєте. Ми знижуємо інтенсивність боїв, ви знижуєте. Ви перестаєте напад. Давайте зробимо фронт статичний і тримаємося так ще рік, 2, 3, 10, 50, тобто просто знижуємо інтенсивність війни до війни, якою вона була умовно в 21-му році. В 21-му році ми втратили там щось до 40 бійців за весь рік.
і 8 мирних жителів. От давайте отак. Ви і ми там знижені втрати, але ніхто не припиняє війну. І Путіну хорошо, тому що він каже, що ми воюємо з агресивним блоком до сих пор. І нам хорошо. Єдине, що Путін то зараз думає, що у нас кончається міць, у нас закінчується міць із-за того, що все менше мотивації воювати за придурочну владу. От. І знаєш, от на це сподівання. Країна воює не за владу, люди воюють за право жити в Україні по своїх законах, обирати собі владу, а не щоб переобирали Путіна. Правильно, Бориславе. Україна ж інша. Він це не зрозуміє. Але ті, хто пішли в СЗЧ, яка у них основна, як вони виправдовують там, типа, Вася, чого ти пішов в СЗЧ? Я не хочу воювати за Зеленського, все. Ну це ж маячня, ми ж це розуміємо. Дивись, але це самовиправдовування. Людина ж мусить себе виправдувати.